"Народний фронт" наполягає на невід'ємному праві громад на самовизначення у питаннях об'єднання та акцентує на обов'язку Верховної Ради України сприяти розвитку місцевого самоврядування. 105 громад прийняли рішення про об'єднання відповідно до чинного законодавства і готові брати участь у виборчому процесі 25 жовтня. Натомість рішення останньої ланки облрад не приймаються. Ганебна практика ігнорування територіальних громад повинна бути засуджена і припинена. Фракція «Народний фронт» закликає всіх партнерів по коаліції, всіх народних депутатів підтримати законопроект. І можна назвати, що це є свято місцевого самоврядування, справжнього такого місцевого самоврядування, яке відповідає всім міжнародним нормам. І демонстрація парламенту, що сьогодні є здорові політичні сили в стінах українського парламенту, які готові чути і готові реагувати на ті запити, які в суспільстві, і безпосередньо ті звернення, які йшли до нас. Саме реформа, яка запропонована в цьому році для реалізації на місцевому рівні, це сама фундаментальна реформа, яка коли-небудь здійснилася в українській державі. І дуже важливо, щоб місцеві громади отримали максимальної підтримки саме зі сторони парламенту, який ініціював і просовує далі цю реформу, дає можливість відчути можливості кожного члена громади в реалізації свого майбутнього. Що насправді відбулося? Відбулося те, що декілька недолугих обласних рад хотіли, сповідуючи певні політичні якісь мотиви, заблокувати втілення реформ і відмовили у здійсненні об'єднання цих громад. Як мені говорив колега, це відбулося на Тернопільщині, це відбулося в Закарпатті, така ж сама проблема існувала в Донецькій і Луганській областях. Сьогоднішнє рішення, тобто прийняття законопроекту 3008, дає можливість без додаткового погодження, тільки за умови проведення всіх процедурних питань на низинному рівні, створювати такі громади і дати можливість розвиватися цим громадам. Створення таких громад дозволяє отримати додаткове бюджетне фінансування приблизно в 2,5-3 мільярди гривень вже на наступний рік. Це дасть можливість і дасть приклад для всіх інших громад, що ті громади, які хочуть працювати на свій розвиток, на свої благи, вони отримують і можливості, і інструменти для власне свого розвитку.